Такий захід відбувається в Хмельницькому вперше, розповідає організатор форуму Владислав Гребенюк. Чотирьохсторонній меморандум між Хмельницькою обласною державною адміністрацією, Хмельницькою обласною радою, Хмельницькою міською радою, а також президією, президентом СКУМО та їхньою організацією. Крім того, буде можливість і іншим всім бажаючим присутнім, як і локальним організаціям, так і представникам зі сторони діаспор, підписати меморандуми, які заключать певну співпрацю та допоможуть в майбутньому реалізовувати спільні проекти. Підписання меморандуму дозволить Хмельниччині отримати більше грантів, каже почесний президент Світового конгресу українських організацій Мирослав Горчак. Ця угода, меморандум про співпрацю якраз з Хмельницькою обласною державною адміністрацією, обласною радою і з Хмельницькою міською радою. Ну і, звісно, тут ще буде такий меморандум про співпрацю, підписаний між всіма організаціями, учасниками з України і з діаспори, які підписують також такий документ угоди про співпрацю на майбутнє, щоб якраз могли подаватись на різні гранти, тут легко знаходити собі партнерів. На форумі також буде підписана декларація міру, яка набрала вже 1 мільйон підписів у світі. Розповідає координатор прес-служби Міжнародної організації «За мир» HWPL Марія Захарченко. Наша організація, Міжнародна організація «За мир» HWPL, працює сьогодні в 170 країнах світу, здійснюючи проекти в різних напрямках, наприклад, це встановлення міжнародного права, проекту закону про припинення війни, також це є міжконфесійні діалоги більше ніж в 100 країнах світу. Марія Захарченко додає, їхня організація прагне встановлення міжнародного миру. Будемо підписувати загальне звернення до президента України, також до прем'єр-міністру і до голови Верховної Ради, щоб Україна теж могла підтримати цей документ на міжнародному рівні і ми змогли допомогти в вирішенні війни в Україні і щоб нарешті настав у нас мир і також міжнародний мир. Голова волонтерської організації «Твори добро» Максим Мужичук каже, нинішній форум допоможе зробити постійні благодійні заходи, які організації області вже започаткували. Останній з проєктів, який може розмістити, це концерт філармонії, благодійний фестиваль «Life for Life». «Наживо для життя» ми збирали кошти, музиканти і організатори для лікування двох хлопчиків, які один хворів лейкемією, другий дуже складне ДЦП. І ми збирали гроші на його лікування. Зараз одна із дітей знаходиться в Італії на реабілітації, ми зібрали ці кошти, другий частково проходить в Трускавці, реабілітація частково тут в Хмельницькому. Андрій Гемений, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.